Майже 500 учнів випускних класів завітали на день відкритих дверей до Національної академії сухопутних військ у Львові. Школярі подивилися, як живуть і навчаються майбутні офіцери, ознайомилися зі зразками військової зброї, а також випробували свою влучність у лазерному тирі, використовуючи оптико-електронні гвинтівки та автомати. Я стріляла з автомата. Не знаю, мені сподобалося, але трошки мішені малесенькі. Важкувато було, але добре. Можливість відчути себе у ролі навідника гармати, побачити виставку стрілецької зброї, поспілкуватися із учасниками АТО. Все це викликало у молодих людей і зацікавленість, і бажання поповнити курсантські лави. Я планую все-таки сюди поступати. Це мені подобається все, і їдальня, і казарми, все подобається. Хотів би на інженера, якби мені подобається щось з технікою зв'язане. Набір до Національної академії сухопутних військ впродовж останніх років значно збільшився. Зросла і кількість охочих здобути офіцерський фах. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Антон Миронович, В'ячеслав Назаренко. Військове телебачення.